День добрий. Здравствуйте. Перший сезон безпекується, сержант. Ви ще світлофор чого не включаєте? Бо за населеним пунктом рухаєтесь. Да, ну може бути. Посвідчення вам, будь ласка, реєстраційні вишні. На якій підставі? Я вам сказав, що підставі. Ну я встановився виключно. Посвідчення, кажіть, будь ласка, посвідчення вам, реєстраційні документи. Ви хочете споритися точно, чи у вас часу багато? Та ні, в мене часу немає, я просто по закону думаю, щоб ми все було. Алло. Закону не треба порушувати. Алло. Ага. Хорошо. Що? Да. І давайте, бистренько подивилися, бистренько поїхали. Що? Я ж говорю вам, щоб дожду... 9-8. Я розумію, я вам говорю, що я встановився. Я встановився. Я встановився, я ще стою. Ну, ви підійшли, я стою. Будь ласка, посвідчення у дірі, стаційні документи. На якій підставі? Я вам сказав тільки, що підставу. Я не... Покажіть мені, будь ласка. Посвідчення водія, будь ласка, стаційні документи. Згідно пункту правил 2.4, ви повинні представити... На законній підставі, на законній вимозі. Працівника міліції. Працівник міліції має я право перевіряти. Вимоги. Вам немає які время, законні? Які законні? Оці законні. Те, докажіть. Що без ближнього світлофар. 251 стаття Кодексу адміністративних правопорушень. Докази. Докази? Докази. Я вам зараз відео можу принести. Надо давайте, вам відео? Давайте. Конечно, якщо я принесу відео, я буду ще як протокол складати. Конечно. Так, ну, звісно, будемо складати. Ну, я, а що ж ви хотіли? Вам просто так мене остановити і потім нічого не треба? Ви должны або вибачитись за безпечну зупинку. Я не должен вас вибачити. Я вам нічого поганого не зробив. Ну так ви мені кажете, що я їхав без світу. Ви казали таке? Так, да, я так і казав, ну, я свої слів ну, не помиляюся. Ну, будьте любезні, будьте любезні, ви поступаєте зовсім неправильно. Ну, вам не рішає, вони вам рішають поступати. Ви посвідчення водія. Я ж сказав, я покажу вам посвідчення водія на законну вимогу. Законна я вимога. Я вам законну вимогу сказав. Давайте докази. Покажіть, докази, водія, докази, будьте любезні, докази. Пане водій, я поки протоколів ніяких не складаю, тільки роблю те, щоб... Ви його включили. Подивимося документи, їдьте собі. На щастя, на здоров'я. Я вам ще раз кажу. Да. Я вам покажу документи на законну вашу вимогу. Ви шукаєте, хочу тільки те, щоб вам... Ви порушуєте і шукаєте... Я нічого не порушував. Я нічого не порушував. Я нічого не порушував. Ви, будь ласка, докажіть те, що я порушив, потім будете вам так казати. Вам без толку щось доказувати. Щасливої вам дороги. Чому? Щасливої дороги. Ви ж остановили мене чогось. Thank you.